В Ужгороді віряни Української православної церкви зібралися на березі Ужа. У руках у кожного ємкість з водою. Представники духовенства розпочали святкове богослужіння. Водохреща – третє і завершальне велике свято різдвяно-новорічного циклу. Історія його виникнення сягає корінням у далеке минуле, коли відбулося хрещення Ісуса Христа в річці Йордан Іоанном Хрестителем. Звичайно, це свято є для нас дуже важливим, дуже величним, адже Господь наш Ісус Христос, прийшовши хреститись на Йордан до Йоанна, показав, що вже місія Його прийшла для праці ради нашого спасіння. Крім того, Він усіх нас навчив, що до Царства Божого не можна війти ніж тоді, коли ти охрестишся від води і від Духа. Українська церква є, була і буде. Так само, як буде наше воїнство, і яке переможе. Тому що з нами Бог. А якщо Бог з нами, то хто проти нас? Для кожного християнина це свято немало важливе. Тому, незважаючи на дощ, освятити воду на берег Ужа прийшло чимало охочих. Я з дитинства святкую це свято. І для мене це як церковне релігійне свято, яке для мене з дитинства є близьким. Символічно бажаючи миру та перемоги Україні, духовно служителі освятили і річку. Після чого до води рушили моржі. Ще одна традиція свята – занурення у річку. Та сповнених бажання відсвяткувати водохреща в Ополонці цьогоріч було менше, ніж зазвичай. Пан Юрій щороку пірнає в Ужа. І нині, незважаючи на погоду, теж прийшов. Раджу всім, нічого страшного в цьому немає. Я думаю, це не сама велика якась кара людська або якесь випробування, яке чекає на людину. Вода нормальна, прекрасна, холодна. Якщо я помню, яка була колір води в ріці Йордан, то вона десь була похожа такого кольору. Так що всім зичу здоров'я, всіх з водохрещем і слава Україні! А згодом владика Варсонофій освятив і воду, яку принесли на берег віряни. Ужгородці пили освячену воду, звертаючись до Христа з єдиним проханням. Нехай Господь усіх нас благословить. Вітаю вас зі святом. Коли я пив водичку, то я думав тільки про нашу перемогу.